У серпні в Миколаєві відбудеться спортивний конкурс під назвою «Військовий легенда». Ідея створення належить колишнім учасникам бойових дій. За словами організаторів, подібні заходи значно прискорюють як фізичне, так і психологічне одужання колишніх бійців. Змагатимуться між собою колишні учасники бойових дій, які внаслідок поранень отримали групу інвалідності. Головна причина започаткувати подібний турнір – повна відсутність у Миколаєві спортзалів для людей з обмеженими можливостями. Человеку, который просто хочет поддерживать себя в форме, да, который хочет просто заниматься собой, формированием своего тела, а не определенным каким-то видом спорта, ему негде в Николаев обратиться. Я вам хочу даже больше сказать, возможно, я ошибаюсь, но, по-моему, и в Украине негде обратиться человеку такому, понимаете? То есть нет у нас спортзалов специфических. Павло та Дмитро проходили службу в Збройних силах України в 2014 році. Повернутися додому неушкодженими їм не вдалося. Та наслідки поранень не заважають молодим людям займатися спортом і підтримувати гарну фізичну форму. Ми приймали участь в таких іграх національних, як Invictus Games, і якби варились з ребятами, які теж з раненнями, які з інвалідністю серйозними, і побачили, як сама, ну, як заняття спортом мотивує. Захід включатиме 4 види змагань – гребля на тренажері, пауерліфтинг, кросфіт і штовхання гирі від плеча. Географія учасників досить широка – Львів, Тернопіль, Одеса, Миколаїв. Організатори пообіцяли, що окрім спортивної складової, на учасників очікують грошові призи. Це буде, скажімо так, начало спортивної історії от в цьому от відвлінні, яке буде починатися в Миколаєві, тобто українська історія. У нас в Украине есть уже подобные мероприятия, но они все же кое-чем отличаются от наших. Очікується, що перший спортивний конкурс «Військовий легенда» відбудеться 26 серпня. А вже наступного року організатори планують провести турнір в іншому місті. Не виключено, що в майбутньому, окрім військових, до змагань залучатимуть людей з інвалідністю. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.